що ж, повертаємось до вас і вже не самі, вже з гостею. Сьогодні це Юлія Ткач, дизайнер одягу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, як прокидались, як до нас добирались? Чудово. Досить рано стало, як для себе. Так, у вас дуже цікава професія, дизайнер одягу. Чому ви вирішили займатися саме дизайном? Чому саме дизайном? Ну, я думаю, багато дівчат хочуть займатися саме дизайном. От. Ну, це була моя мрія досить давно, але не з дитинства. Ні? З дитинства. Ким хотіла бути в дитинстві? Я чомусь думала, що я буду лікарем. Який перепад, лікар і дизайнер? Не знаю, чомусь я думала так. Ну, тема здоров'я мене цікавить і дотепер, але от дизайн чомусь... Більше до душі. Да, більше до душі. Так, це було спочатку хобі, я так розумію, так? Ну, ні, це одразу стало професією. І в якому віці? Ну, після школи, виходить, пішли на навчання в Мукачівський державний університет, він тепер вже. От, одразу на цю спеціальність, ну і а далі по професії. Тобто дизайном, я так розумію, скільки років ви вже займаєтесь? Ну, 10 років, як закінчила інститут. Ого. Да. Ну і розкажіть, звідки ви взагалі берете натхнення на виготовлення своїх колекцій, своїх суконь? Це вже достатньо легке запитання, тому що для себе я вже визначилася, що мене надихає. Бо раніше це було щось бунтарське, це щось було контрастне. Ну, я була в пошуках. Тепер я вже знаю точно, що основне, що мене надихає, це гармонія. Це природа, це квіти, це птахи. От. Ну, це гармонійне поєднання кольорів. Взагалі, головне – гармонія, а не якийсь контраст, дисбаланс, провокація. Ні. От. Більше щось таке гармонійне. А чи буває у вас такі періоди, коли немає натхнення, не хочеться нічого робити? Чи є таке? Дякувати Богу, що такого не було, бо клієнти наполягають, і ти хочеш, не хочеш, мусиш знайти натхнення. От. Ну, клієнти допомагають, звісно, вони ж приходять своїми ідеями. От. Ага. Да, у них є, у мене дівчата навіть дуже освічені в цих всіх питаннях. Вони слідкують за тенденціями. Я ще можу в них дечому і повчитися. Наскільки вони грамотно розбираються в тому всьому. Угу. От, так що клієнти мене надихають. А скільки взагалі часу йде на створення образу одного? Часу важко сказати. Буває так, що подивився на людину і одразу зрозумів, що їй треба. Буває складніше докопатися до суті. От. Ну, різні процеси. Сам уже пошив, вже займає менше часу. Наприклад, от період, що саме ми будемо шити, займає довше. У нас же ж вечірні сукні, весільні. Це все дуже серйозно і виходить, в самий головний момент свого життя хочеться виглядати якнайкраще. Ну, а ціла колекція, щоб створити цілу колекцію, скільки у вас часу треба? Ціла колекція, ну, це таке питання цікаве. Колекція. У мене, наприклад, колекції на даний момент зібраної для показу немає. Того, що я більше працюю індивідуально з клієнтом. Щоб ви розуміли, створити колекцію – це затратно по грошам. І це весільні вечірні сукні. Тобто я не можу їх зробити однотипними. Так. Вони кожна індивідуальна. Одна червона, одна жовта, друга зелена. В общем, воно якби в одну колекцію не збереш. А якщо зробиш колекцію з однотипного, то потім це тяжко реалізувати, це треба знати. Не просто взяти, витратити багато грошей, а потім думати, що з цим робити. От, я підходжу до цього розумно. От, я не витрачаюсь на колекції. От, ми з своїми випускницями, клієнтами домовляємося, що ми шиємо сукню, от, а вони мені її потім люб'язно надають на показ. От, ми зробили так. Ну, в умовах нашого часу це дуже вигідно і дівчатам, і мені. Так, а пам'ятаєте першу річ, яку ви зробили? Так, я пам'ятаю свою першу річ. І після того моя мама зрозуміла,
що мені треба, да, що мені треба йти саме по цій професії. Що це було? Це була блузочка. Я просто взяла мамину джинсову юбочку. От, покромсала, і вийшла дуже-дуже чудова блузочка для мене. Ага. От. І мама подивилася і не зрозуміла, це я зробила, взагалі, ну, красиво я її зробила, я чомусь так вклала в неї в душу. Дуже хотіла блузочку. Так, да, дуже хотіла от я зробити, даже, ну, це не блузка була, це була така накидочка, ага. От, жилеточка, от, і на гудзочки. От. І після цього вона взяла цю блузку, взяла мене і пішла до моєї першої вчительки з праці. Mm-hmm. От. Ну, і Ольга Іванівна подивилася на це все і сказала, ну, мабуть, да, Юля, мабуть, тобі треба йти. Да. Так, у нас навіть є фото Світлини ваших суконь, так. І ми зараз можемо їх переглянути. Також я знаю, що ви брали участь в багатьох показах, це також у нас зараз відобразиться все на фото. І будемо коментувати з вами, власне, що це за сукня, що це за показ. Ось бачимо перша така червона, яскрава. Так, це European Fashion Union, проходив захід в Ужгороді в автосалоні Mitsubishi. Це сукня шовкова, так, це бархат на шовку. Угу. От. Це випускниця. Угу. Сама придумувала дизайн чи ви допомагали? Галя сама придумала собі, ага, цю сукню. Вона одразу знала, що в неї буде вона червона. В общем, я лише допомогла втілити. Так, а це фотопроект. Це Діана, ага, Молнер. Да, Діана Молнер там знаходиться. Угу. І теж модель Артур, ну, ви мені нагадаєте. Так, прізвище я також не пам'ятаю, але був у нас у гостях. Так, це шовкова сукня. Дуже гарна, ефектна така, яскрава. Так, це випускниця. Ага, це випускниця. Це прошлорічна випускниця. Ось що це за показ? Це European Fashion Union. От якраз бачите, яскраво видно, які вони всі різні. Дійсно, сукні відрізняються кардинально. І саме тому воно не претендує на колекцію така, яка вона має бути в рамках. Угу. Колекція має бути в певних, так, рамках. Тематика вона має, одна. Да, одна тематика. Ну, спробуйте об'єднати собі 20 весільних вечірніх суконь в одну тематику. Дійсно. Коли хочеш індивідуально. Ось знаю, що у цієї сукні дуже цікава історія. Історія цікава, так. Я спочатку подумала, що мені наснилося, потім ще раз перевірила цей смс-ку у Фейсбуці і, ага, зрозуміла, що це реальність. Дівчина знайшла в інтернеті мою сторінку і ризикнула сама, це було її бажання, ризикнула, вислала мені свої мірки. І ми її пошили по її міркам плаття, угу, в Америку і вислали туди. Угу. Після того я довго чекала цю фотографію, вона мені її довго не скидала. Після того вона мені написала, що дійсно вона вражена, що от, ніби вона була присутня на тих примірках. Далі наступне фото у нас буде що? Ось весільна сукня і дружки. Весільна сукня не моя робота, моя, ага, робота дружки. Угу. І однакові сукні, це, напевно, ще важче робити. Однакові сукні, ні, не важче робити, коли дівчата більш-менш однотипні. Угу. Важко, коли от в мене був досвід, в мене було 6 дівчат. От. І коли у них дійсно там вже у одної груди більше, у другої менше, друга одна білянка, вища, друга брюнетка. Да. От там уже поєднати це все. Я, до речі, не підготувала це фото, там на Фейсбуці видно, ага, там у мене 6 дружок, дуже красиві вища. Угу. Ось це весільна сукня. А це Аделіна Ковач. Цю сукню вона замовила по сертифікату. От, мінус 60% знижки. Ого. На пошив весільної сукні. Це де вона придбала такі сертифікати? Значить, це був такий благодійний захід «Допоможи маленькому серцю битися». Угу. От, і, ну, ми люб'язно надали свої, ну, що ми могли надати для того, щоб дівчата зібрали більше коштів. Угу. От, ми надали от таку знижку і надали сукню на аукціон. Там, угу, теж ви далі будете покажете. Буде фото. Да. От. І ми її відшили цю сукню. Дуже гарно. Ось це фото. Да. Це з бархату пошито на Новий рік якраз.
Свіжа робота. Так, дуже гарно лягла на дівчину сукню, дійсно. Оце дуже гарна робота, я її дуже люблю. І всі користувачі теж дуже її люблять. Так. Це помітно по лайкам. В общем, це був показ також? Це теж було. Ну, це сукня створена для клієнта. Ну, це так, всі так. Сукні, які створені для клієнта. Угу. От, вона, от, та сукня, яку вже не видно, це все з паєток. Угу, вона зроблена все з паєточок. Ось ви кажете, що сукні індивідуальні для кожної клієнтки. Так. А ось коли берете участь у показах, чи не виникає проблеми з пошуком моделей? Адже параметри там різні? Да, у мене такі випадки бувають, що сукня набагато більша, як треба. Ну там йдуть шпильки, булавки, ход. Ага, це все коригується. Так, а взагалі робота над показом, як це відбувається? Як це відбувається? Відбувається це, звичайно, з телефонного дзвінка, запрошення. Мені от дуже приємно, що мене саме запрошують. Я ще ні разу не давала заявку сама, мене запрошують. Саме, в принципі, після цього я почала себе називати дизайнером, тому що в мене освіта інженер-технолог швейного виробництва. Ну, щось там близько. І допоки мене вже не почали люди називати дизайнером, я себе так не називала. Так, це правильно. Скромніше треба бути. Так. От. Що саме ви питали мене? Як відбувається робота над показом, так? Там в тих показах, в яких я приймала участь, там просто є певний внесок. Ти вносиш кошти і тобі надають вже моделей. Моделей ти маєш право вибрати, того, що їх не конкретна кількість, скільки в мене моделей, а ну, з запасом. Якраз на такі випадки, що різні. Коли не підходить. Да. От. І ми тоді з дівчатами зустрічаємося, міряємо плаття, затверджуємо, хто яку саме сукню одягає. От, і далі ми вже зустрічаємося конкретно на показі. От, коли мене питають, чи хочу я створити зачіску окрему для сукні, так, от, я відмовляюся від цього. А чому? Я шкодую волосся дівчат. Ага. Це по-перше, тому що під кожного дизайнера підлаштуватися потім. Так. А все одно вона не буде така, як треба для сукні. Тому що ми знаємо, яку ми вибираємо собі зачіску. Я думаю, що якщо одночасно всім дівчатам зробити такі зачіски, як вони мають бути до вечірньої весільної сукні, то треба індивідуальний показ буде. Ну так, дивіться, коли триває показ, люди дивляться на ці сукні, і вони не знають, чи ці сукні вже індивідуально для когось зроблені. Угу. Чи є такі пропозиції, що ось я хочу придбати саме цю сукню і все? Такі випадки були. От, ну, мої дівчата, в принципі, вони вже були одіті, ці сукні, вони можуть їх продати. Ну, чомусь вони їх не продають. Не знаю, не хочуть з ними розлучатися. Мені це приємно. Так, це приємно. А цінова політика, чи дуже зараз дорого такі дизайнерські? Я би не сказала, що дорого, хоча індивідуальний пошив мав би бути дорожче. Дійсно. Тому що це унікальна річ, в єдиному екземплярі створена саме для тебе. А те, що продається в магазинах, воно дуже дороге. От. І не факт, що ти на цій події будеш лише одна в цій сукні. Це великий ризик. А так виходить, що коштує це практично однаково. Як і, ну, я рахую, порівнюю з брендовими сукнями. Ось зараз буде йти період випускних, так? І дівчата вже готуються повністю. За який термін часу потрібно замовити у вас пошив? Тепер я вже дівчат не беру. Ого! Да, вже пізно. Так. От, дівчата бронювали собі місце. Якщо я не помиляюся, то ще минулого року, я не згадаю коли, але зарані. Ну, набагато, я так скажу. За півроку мінімум час, це треба. Так. Чому? Пояснюю чому.
Дівчата зазвичай самі знають, що вони хочуть, і це те, що вони хочуть, не продається в місті Мукачево. Вот. І працювати треба багато. Так, щоб знайти саме ту тканину, яку їм треба, треба попрацювати, треба пару разів вислати взірці. Іноді в минулому році я їздила сама в Київ, дивилася їм полотна. От, в цьому році я вже налагодила зв'язки, мені вже легше, я можу бути тут, а там мені вже роблять пошук. От, тому треба це все робити завчасно. На один рік я можу приблизно взяти собі 6-7 випускниць максимум. От, тому, а вони шиються до 2 тижнів. Тому що це незвичайна сукня. Так, дівчата люблять примірочки. Звичайно. А весільна сукня? Скільки над весільною сукнею треба працювати і за який термін замовляти? Ну, я, звісно, рахувала. 10 днів найдовше у мене було на виготовлення сукні. Ну, це я рахую лише пошив. Скільки часу пішло на обдумовування, на пошук тканин, я так не рахувала. Ну, я так собі рахую, щоб класно підготуватися до свята, мінімум 2 тижні треба. Тобто за 2 тижні до весілля ви можете ще пошити сукню? Ну, це дуже добре, якби так було. Так. Ну, там же ж є і інші замовлення. Я ж не сижу і не чекаю, поки прийдуть. Тобто їх вклинити потім тяжко. За 2 тижні можна пошити до весілля, але замовити треба зарані, забронювати собі це місце, щоб воно було. І так, за 2 тижні можна. А працюєте зараз над якоюсь роботою? Випускниці. Також випускниці. Повним ходом і дружки. Дуже цікаво. А розкажіть трошечки зараз, ось вже весна йде, і які зараз тренди в моді? Тому що кожна дівчина хоче виглядати гарною, так, і кольори, які можливо. Тренди так, це треба знати, це можна все знайти в інтернеті. Я хочу лише такий меседж від себе, щоб дівчата розуміли, що тренди – це комусь гроші. На цьому люди заробляють. І тому у нас така часто зміна трендів. От. Щоб ви завтра вже свою модну річ поклали в шкаф чи комусь подарували, а купили нову. От. Ну, це треба розуміти, що це бізнес, тому треба вибирати. Можна якусь одну дуже трендову річ собі мати, дві, а все остальне має бути базовим гардеробом. Те, що не виходить з моди багато років, от, і що легко комбінувати з трендовими речами. Ну, тепер на даний момент дуже актуально поєднувати голубе, розове, персикове, дуже яскраві насичені, от як у вас ці жовті круги. От, щось таке яскраве, весна прийшла. От, щось таке яскраве, поміж свого базового гардеробу, наприклад, ну я не знаю, пальто кольору кемел. Воно на всі роки. Так. От. І щось таке яскраве, актуальне, сьогоденне, і можна виглядати недорого. Але зі смаком. І зі смаком, і актуально, і в тренді. Так. А чи не виникало у вас бажання зробити якусь річ для хлопців? Адже я бачу у вас жіночі колекції, жіночі сукні. А чи не було бажання такого? А хлопці у нас баловані. От. Діло в тому, що хлопцям що треба на подію? Да? Їм костюм. Треба чорний костюм, класичний, краватку. Воронін, я йому не конкурент. Ну, знаєте, ви ще не спробували, вже кажете, що не конкурент. Я пробувала, так. Це тяжкий труд. Тому тобто що... хлопцям важче догодити? Да. Ні, не в тому плані, того, що пошив піджака чоловічого, він повністю автоматизований. Це все роблять автомати. Там буквально можна на пальцях одної руки перерахувати, які там операції дійсно робляться за машинкою швиєю. Всі остальні то все роблять автомати. Ну і виходить, що якщо я буду шити піджак чоловічий, стільки, ну, всього стільки в ньому буде, я буду шити його 3 тижні. Така велика праця. Так, це велика праця.
А чи є потенційний клієнт, який готовий заплатити таку суму? Ну, хіба що такі з нестандартними формами, коли люди мають біцепси великі, розкачені, їм не підходить. Угу. От тоді я розумію їх, що їм треба. А так, в принципі, стандартним хлопцям не обов'язково вкладувати в це гроші. Угу. Так, дуже гарно дякую вам за розмову. Що побажаєте нашим глядачам наостанок? Що я побажаю? Сонце в душі, натхнення, кохати своїх близьких. От. І навіть не знаю, що чого. Весняного настрою треба побажати. І взагалі хороших, позитивних емоцій. І головне – виглядати гарно і зі смаком. І це не означає, що це повинно бути дорого, як ви вже сказали. Так. Зовсім не означає. Так, дуже гарно дякую за розмову. Сьогодні з нами у студії була Юлія Ткач. Ми подивилися її роботи, оцінили, наскільки дизайнер – майстер своєї справи. Ми будемо рухатись далі. І вже на черзі наша постійна рубрика «Цей день».